«Голос Америки» – подкаст. Тут ви почуєте більше, ніж лише заголовки. Вітаємо усіх, хто нас зараз слухає чи дивиться. Я Богдан Цюпин, кореспондент «Голосу Америки» у Європі, працюю переважно з Лондона. І всім привіт, я Руслан Петричко в Вашингтоні. Я Остап Яриш, також в Вашингтоні. Я Юлія Ярмоленко, теж в Вашингтоні. Друзі, я би хотів почати, можливо, з того, щоб привітати нашу аудиторію з 2022 ще новим роком. Ми записуємо нашу розмову 6 січня. Подякувати, звичайно ж, за увагу, за коментарі. Можливо, щоб почати на трохи такій легкій ноті, запитати вас, як ви думаєте, чому одному з наших слухачів чи глядачів спало на думку, що, як він написав, що з мене би вийшов добрий священник, якби не був такий гарний журналіст. Тому що у мене немає пояснення. Богдан, ти просто заспокоїш. Ти заспокоїш просто, знаєш. Можливо. Бачиш, відразу мені навіть стало веселіше сьогодні. Будемо сподіватися, що я, якщо заспокою, то не настільки, щоб наші слухачі там якось, щоб не присипляти їх. Але я приписую це до твоєї авторитетної позиції і зважених думок, які якраз приписують дуже гарним священникам. Так що я думаю, ми всі раді бачити тебе і чути те, що ти маєш сказати з цього. Дякую. Ви як завжди дуже обережні, дипломатичні, але нічого, давайте. Може, Богдан таки каже: насправді я люблю Кагор. Це одна з дуже серйозних, як це, професійних звичок, я думаю, яка важлива в цих справах. Щодо сьогоднішньої теми, ми стоїмо на порозі тижня з дуже серйозними подіями, які стосуються України. Фактично, це, можливо, навіть продовження теми, яку ми зачіпали навіть у попередній нашій розмові, коли ми обговорювали віртуальний відеосаміт Путіна-Байдена, де йшлося про російські погрози щодо України. І ситуація розвивається. Сьогоднішня наша розмова присвячена тому, що Захід фактично пішов на те, щоб обговорювати пропозиції Росії. Пропозиції, які Москва називає вимогою гарантій безпеки. Багато з тих вимог на Заході назвали неприйнятними, які саме ми, я сподіваюся, обговоримо трошки далі. А спочатку я би хотів почати з того, щоб, наприклад, ти, Руслане, почав відповідати на таке запитання. Чому Сполучені Штати і, власне, адміністрація президента Джо Байдена погодилася на ці розмови? Погодилася на цей так званий діалог з Москвою, беручи до уваги те, у якій формі і в яких умовах фактично він був запропонований. Тобто, що ми бачимо, лунає з Вашингтона про те, що до скроні України фактично представлено зброю, пістолет, і в цих умовах вимагають діалогу. Ну, ми можемо процитувати офіційну позицію вашингтонських речників з Білого Дому і з Державного департаменту, які говорять, яким це запитання постійно ставлять майже на кожному брифінгу, які говорять, що президент і чинна адміністрація вибирають шлях дипломатії і вірять, що дипломатичний спосіб є найкращим для вирішення таких от суперечок. Вони відмовляються говорити, що це ультиматум Москви. Вони кажуть, що в будь-якому разі, якщо лідер іншої країни звернувся би з запитом, наприклад, про дзвінок, Байден би його прийняв, особливо зважаючи на таку нагальну ситуацію, яка склалася на українських кордонах. Оглядачі ж пишуть, що тема Росії не була ключовою або найбільш на першому місці для Байдена, коли він тільки ставав на посаду президента. Були інші нагальні питання. Серед міжнародних тем, мабуть, Китай був темою, яка би була претендувала на перше місце, а також Іран, там і інші такі гарячі для американців точки. Але після того, як Росія почала накопичувати війська біля українських кордонів, ця ситуація змінилась. Тема України вийшла на передову для чинної адміністрації, і починаючи фактично з весни 2020 року про
Україну почала багато говорити. 2021 року, так, я ще живу в попередньому році. Про цю тему почали говорити дуже активно, і вона вийшла на передову уваги адміністрації. І до неї підключили фактично найбільші ресурси, як дипломатів, так і особисто президента Байдена. І США вирішили, прийняли на якомусь етапі рішення взяти лідерство в цих переговорах, а при цьому узгоджуючи свої позиції з усіма партнерами, включаючи Україну. Ми розмовляємо 6 січня, четвер. 7 січня НАТО скликає надзвичайну нараду міністрів закордонних справ 30 країн Альянсу. Це буде відеонарада. А вже наступного тижня, 10 січня, у Женеві будуть відбуватися переговори у межах так званого стратегічного діалогу. Юлія чи Остапе, ви можете, будь ласка, хто з вас краще міг би нагадати, про що, власне, йдеться? Що це за формат і хто буде розмовляти з росіянами 10 січня у Женеві? Остап, хочеш відповісти? Давай, без питання. Значить, будуть делегації з боку США на рівні Державного департаменту, також будуть представники Пентагону, з Ради з національної безпеки, буде очолювати делегацію, за попередньою інформацією, Венді Шерман з Державного департаменту, тобто чиновниця. З російського боку буде її присутній колега. Однак експерти кажуть, що попри те, що президенти не будуть присутні, буде на рівні закордонних відомств представлені країни, важливо розуміти, принаймні, американській стороні, що все-таки російська делегація буде говорити і озвучувати думки Путіна, хоча його особисто там не буде. Цікава фраза пролунала у Держдепартаменті від речника Неда Прайса, який днями, розповідаючи, зокрема, про цю зустріч, сказав, що Сполучені Штати не будуть обговорювати питання, скажімо, питання безпеки у Європі без європейців, і тому питання будуть двосторонніми. Uh-huh. Цей формат, звичайно, це формат, який був започаткований, ну, значною мірою для обговорення, скажімо, питань роззброєння, ядерного роззброєння між США і Росією. Юлія, наскільки це твердо лунає зараз від американців про те, що так, Росія хоче говорити насамперед з Вашингтоном для того, щоб, як колись давно, можливо, після Другої світової війни, порішати, як то кажуть, неграматично, неправильно між собою питання. Чи Вашингтон докладає усіх зусиль для того, щоб переконати, що так не буде, що Вашингтон і Москва між собою не порішають? 100% Богдан, Вашингтон докладає дуже багато зусиль, щоб показати, що дійсно ці переговори, які б не відбувалися, не будуть відбуватися, нічого не буде вирішуватися над головами європейських партнерів і союзників. Ця теза повторюється в останній тиждень, в останні 10 днів дуже активно. І зараз, от останні кілька днів, ми бачимо і від Неда Прайса, і від Ентоні Блінкіна вчора, вони говорять про те, що саме Женева – це буде більше двосторонній формат, а все решта будуть вирішуватися на зустрічах НАТО, Росія, ОБСЄ. Однак ми бачимо цю дилему. В Росії вважають, що дійсно найважливіші переговори будуть у понеділок з представниками Сполучених Штатів. Проблема, що насправді вчора це питання поставили і Ентоні Блінкіну. І на переговорах вчора була Анна-Лена Бербок у Сполучених Штатах, у Вашингтоні зустрічалася з Блінкіном. І у Блінкіна запитали, якщо Росія збирається на одні переговори, а Сполучені Штати нібито їдуть на інші, тому що вони мають зовсім різні поняття або розуміння, якими будуть ці переговори в Женеві, чи є якийсь шанс на прогрес. І, власне, Блінкін вчора сказав, що шанс на прогрес є, але лише за умови, якщо Росія погодиться на деескалацію, якщо вона обере шлях дипломатії, на який сподіваються Сполучені Штати, якщо вона відведе війська. І тоді він сказав, що прогрес у питанні деескалації можна досягнути дуже швидко. Для цього лише потрібно бажання Росії. Тепер, якщо говорити про взагалі доцільність цих переговорів безпекових у Європі, знову ж таки, експерти, з якими я спілкувалася, говорять, що Вашингтон іде на ці переговори із слабшою позицією, тому що, по суті, вони погодилися на формат, який запропонувала Росія,
мається на увазі не сам формат там стратегічне діалог стратегічної стабільності НАТО ОБСЄ, а саме взагалі погодилася спілкуватися із Росією про вимоги про так би мовити безпеку у Європі, які виставляє Росія. Вони вважають, що це слабка позиція. Вони вважають, що переговори із Росією не можна було вести, допоки Росія не піде на суттєву деескалацію на українських кордонах. Тобто мала бути передумова. Спочатку так. Росія відводить, наприклад, так. війська від українського так. кордону, а тоді? Принаймні так говорять і посол Гербст, і Девід Креймер, з яким я спілкувалася. Вони вважають, Девід Креймер взагалі говорить, що Росія мала б повністю відвести війська, і тільки тоді можна було би йти на будь-які переговори. Він також вважає, що Росії треба було виставити дедлайн на виведення цих військ. І якщо б Росія не відвела війська до цього дедлайну, то запроваджувати санкції. Тобто фактично у відповідь на ультиматум з Москви так. мав пролунати ультиматум Заходу. Так. З іншого боку, можливо, для декого лунає цілком виправдана формула, яку представляє зараз Держдепартамент, так? Адміністрація Безумовно. Байдена, де Нед Прайс, наскільки я пам'ятаю, сказав так. Ми зустрінемося 10 січня у Женеві для того, щоб росіяни виклали на стіл, так би мовити, що їх турбує, а ми, сказав він, викладемо на стіл те, що нас турбує. А такого, як зауважив Нед Прайс, у нас дуже-дуже багато. Цікаво, Богдане, що не у всіх цих планах переговорів я не бачив якоїсь списку, наприклад, питань, які делегації мали би обговорити. Ні російська сторона, ні американська сторона не оприлюднюють, які саме питання вони хочуть обговорити. Але ми можемо, принаймні так, знову ж таки, заглянути за ширму, що там відбувається з офіційних повідомлень. Я уважно слідкую за тим, що відбувається в Держдепі, оскільки вони фактично будуть очолювати цю переговорну групу. І за активністю особисто держсекретаря і Венді Шерман. І за буквально за останній тиждень ми отримуємо повідомлення про телефонні дзвінки, які лунають з Держдепу з різними лідерами різних країн, не тільки європейських. Я буквально подивився: Японія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські так. Емірати, Ізраїль, Німеччина, Грузія, Бухарестська дев'ятка, всі країни навколо України. І всюди сказано, що обговорюють, зокрема, Україну. Так. Перше речення в цих повідомленнях звучить про те, що обговорюється ситуація навколо України. І далі якісь інші питання, але перше речення – ситуація навколо України. Тобто бачимо величезний дипломатичний такий... величезну дипломатичну активність стосовно Сполучених Штатів, аби залучити якомога більших партнерів. І з цих от дзвінків можна зробити принаймні якісь висновки, на які больові точки Росії принаймні будуть тиснути американці під час цих переговорів. Дуже цікавиться, я трошки додам невеличка зовсім ремарка про те, що ти кажеш, Руслане, на всіх брифінгах чи дзвінках питали в Державному департаменту Білого Дому, які ж ваші позиції, що ви їдете до Женеви, що ви будете викладати на стіл, як ви кажете. В Білому Домі кажуть, що ми вибираємо іншу тактику, ніж росіяни, ми не будемо публікувати своїх ультиматумів, чи вимог, чи наших карт. Ми віддаємо перевагу закритій дипломатії за закритими дверми. Ми вважаємо, що це ефективніше, і всі розмови ми будемо вести в Женеві разом з росіянами. Перед тим ми не будемо публікувати наших занепокоєнь. Це до речі, дуже цікаво. Цікава різниця. Не треба доводити. Та, але різниця в тому, як різні сторони готуються до цих переговорів і як фактично вони себе позиціонують. Тому що як для мене, як для журналіста, наприклад, навіть виникає проблема з тим, що від росіян ми маємо оприлюднені документи, ми маємо заяви, дати зустрічей і місце зустрічей були заявлені з російського боку, а не з американського спочатку. Ми бачимо, що американці, таке враження, ідуть традиційним дипломатичним шляхом, заявляючи, я навіть бачив нещодавно одну з фраз, що жодні проблеми з відкритими дверима вирішити неможливо, кажуть вони так. І тоді, власне, виникає питання, яка мета Росії, щоб поставити світ у таку ситуацію і щоб розпочати цей так званий діалог з цими вимогами саме в таких обставинах, і що це означає для України. І у мене запитання до вас, до вашого погляду з Вашингтона, наскільки
Як ви вважаєте, змінилася чи не змінилася ситуація за останні тижні стосовно того, якою є загроза для України? Тому що те, що почало лунати з Вашингтона, що ми обговорювали раніше, Росія стягнула війська, це серйозна ситуація, це не жарти, Росія справді готується до застосування сили. Чи змінилася риторика, чи, можливо, тональність застережень з Вашингтона, і коли йдеться саме про загрозу силових дій проти України? Богдан, з того, що я бачив, наразі ні. Буквально от останнє ми обговорювали також в редакції, і було у нас на сайті, в ефірі, голова Комітету розвідки Палати представників, тобто, поясню, їм завжди розвідка надає брифінги, і вони мають більше інформації, ніж журналісти, ніж інші люди. Голова Комітету розвідки Палати представників Адам Шиф заявив, що він вважає ймовірність вторгнення, нового вторгнення Росії в Україну дуже ймовірним, так, найближчими тижнями чи найближчим часом. І, від на його думку, може стримати від цього нового вторгнення тільки пакет якихось величезних санкцій, поєднання, він каже, секторальних, персональних, на його думку. Але так виглядає, що в Вашингтоні дійсно досі вважають, що ймовірність і загроза ця доволі висока. Вони наголошують, що ми не знаємо до кінця, які плани має Путін, що він вирішив чи не вирішив, але можемо бачити, принаймні по залученості, як вже згадував Руслан, дзвінків з іншими колегами з різних країн по риториці, що, що вважають цю загрозу серйозною. І ставляться до неї також серйозно. Просто, можливо, ми чуємо зараз менше цих гучних заяв, а можливо, вони просто нас менше вражають, тому що це вже інформація, яка повторюється раз за разом. Люди звикають до цього. Люди звикають до всього. І до того, Богдан, що ти сказав про те, чому Росія першою повідомляє про все, про цю тезу, я хочу нагадати, що Росія довгий час, з 2013 року, стає дедалі більш ізольованою на глобальній арені. Її виключають там із Великої Вісімки і різних. Тобто Росія не присутня нібито на великих обговореннях разом з іншими потужними державами світу. І тому Росії є що доводити. Їм треба показати, що з Росією рахуються, на них зважають. Вони досі є світовим гравцем. Це те, що вони хочуть показати. Сполученим Штатам нічого не треба доводити. І тому вони обирають шлях традиційної дипломатії, те, що вони робили роками. І досі це працювало. Підтримую те, що говорить Юля, коментатор, який займається дослідженням Путіна у Сполучених Штатах, і багато пишуть про нього, кажуть, що він от весь цей час після подій у Грузії 2008 року і далі він намагався повернути Росію за стіл переговорів, і для нього прямі переговори між ним і Байденом, між Росією і США, це є свідченням того, що він є, залишається ключовим світовим гравцем, і це такий психологічний, можливо, частково фактор, але він дуже важливий безпосередньо для російського президента, так говорять американські експерти. А з приводу загрози, ми бачимо також, що американці кілька разів, починаючи з нового року, вже відправляли військовий розвідувальний літак над лінією розмежування, збирають дані. Ми точно знаємо з повідомлень про те, що вони діляться цими даними, якимись даними з українською стороною, даними супутникового спостереження також, даними іншими розвідки. І так, загрозу потенційного вторгнення, принаймні про зменшення цієї загрози, тут не говорять. Хоча ми вже звикли до цих заяв, як мої колеги зауважили. До цього, напевне, я би хотів додати, що насправді, звичайно, ми як журналісти, пов'язані з Україною, звертаємо увагу на український аспект найбільше. Але, зокрема, сьогодні мені довелося розмовляти з британським аналітиком з питань безпеки. І він мені наголосив, що коли ми подивимося на не лише на ситуацію загалом, але і на ті вимоги, і на ті заяви, які лунають з боку Москви щодо ситуації в Європі, то питання набагато ширше. Йдеться не лише про Україну, і, зокрема, йдеться про НАТО. І ми згадали вже про 10-те число у Женеві,
До цього треба згадати, що 10 січня у Брюсселі відбудеться засідання комісії Україна-НАТО. Туди приїде український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. 12 січня після величезної тривалої перерви у Брюсселі відбудеться засідання комісії Росія-НАТО. І коли йдеться про ситуацію, яку ми зараз обговорюємо, питання НАТО виглядає ключовим. І тут я би хотів звернути увагу на один аспект, який, я не знаю, можливо у Сполучених Штатах на це не дуже звертають увагу, але мені впало в око, перепрошую, новорічне привітання. Це було привітання президента Фінляндії, в якому було наголошено, що попри те, що Фінляндія не є членом Північно-Атлантичного альянсу, право, яке Фінляндія вважає, що вона має вступити до альянсу, є частиною системи безпеки, яку Фінляндія вважає, яку вона використовує зараз як країна на сході Європи. Так само варто нагадати, що є інша європейська країна, ключова, яка не входить до НАТО, це Швеція. І якщо Росія говорить про нерозширення НАТО, насамперед згадуючи, звичайно, Україну і Грузію, але Росія говорить взагалі про згортання активності НАТО у Східній Європі. Тому не лише в Україні люди турбуються за безпеку і можливість розширення бойових дій. Європейці, і особливо східні європейці, дуже-дуже насторожені щодо намірів Росії, щодо намірів Москви. І, напевне, це все ж таки такий стиль західних урядів, які готові за будь-яких обставин, навіть в умовах ультиматуму, навіть попри поради таких експертів, яких Юля згадала, які кажуть, що спочатку треба, щоб інша сторона виконала певні передумови, вони насамперед готуються до компромісу, поступок, діалогу, вирішення проблем, будь-яких проблем насамперед мирним шляхом, насамперед шляхом переговорів. Наскільки це спрацює з Росією у цьому випадку, ми побачимо. Хоча, наприклад, ще один фахівець, з яким я сьогодні розмовляв, сказав, що навіть страшно собі уявити, думати про те, які насправді є жахливі фактично історичні паралелі з теперішньою ситуацією. Тому що в кінці 30-х років у Європі постала потужна держава, яка виступала з приблизно такими самими гаслами, якими зараз виступає Росія. Йдеться про Гітлера у Німеччині, який своїм головним гаслом проголосив захист німецького чи німецькомовного населення в інших країнах. Постало питання Заходу, як реагувати на це. І, зокрема, тут, у Великій Британії, цей період називають замирюванням чи задобрюванням агресора і згадують його зараз з дуже-дуже таким гірким досвідом, коли Британія погодилася на те, що так, якщо німецькомовне населення Чехословаччини хоче бути в Німеччині, то треба, отже, дати дозвіл на фактичний розділ Чехословаччини і знищення цієї країни. Якщо Гітлер заявляє, що Австрія – це також історична частина німецького світу, то аншлюз Австрії відбувся фактично з квітами, зустрічали війська. Тепер ми дивимося на ті події фактично з серйозною осторогою, тому що якщо принцип непорушності кордонів, про що, зокрема, зараз новий канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, якщо цей принцип не буде непорушним, якщо його не будуть дотримуватися, незалежно від того, де є яка меншина, де які живуть там франкомовні, чи російськомовні, чи польськомовні, чи україномовні, скажімо, громади, тоді виникає стільки складних питань і таких питань,
на які багато людей не хотіли би зараз навіть пробувати шукати відповіді, тому що... Я дві речі додам з твого дозволу, якраз про те, що ти говориш, вчора міністерка закордонних справ Німеччини Аналена Бербок була і Блінкен, вони говорили про це на своєму брифінгу. Блінкен каже, що зараз агресія Росії – це передусім про Україну, але не лише про Україну, це про дотримання міжнародних принципів, міжнародного права, про непорушність кордонів, про повагу до територіальної цілісності та інші речі. Каже, якщо ми не будемо цього захищати, він каже так, що ми не допустимо порушення цих принципів без відповідного покарання, і як Німеччина, так і США – на цьому стоять. А про НАТО ти перед тим згадував про нерозширення. Тут, до речі, теж цікаво. Одна з вимог Путіна, як він каже, з колишніх радянських країн, щоб не було там присутніх військ НАТО, нерозширення військ НАТО на схід. В США кажуть, що якраз якщо Путін не піде на деескалацію, якщо він не обере шлях дипломатії і не погодиться йти на зустріч, то навпаки НАТО буде змушена збільшити свою присутність на східному фланзі, тобто йдеться, мабуть, так про Польщу, про Балтійські країни, про інший східний фланг НАТО. Тобто йдуть наперекір, так кажуть, що якщо не вдасться досягти компромісу, ми навпаки зробимо по суті те, чого не хоче Путін. Тому також такі цікаві заяви. Думаю, про них теж слід пам'ятати і звертати на це увагу. Ще одна річ, яку я помітила за останні два тижні. Спочатку, коли йшлося про ці, коли з'явилася перша інформація про те, що будуть зустрічатися Сполучені Штати і представники Росії в Європі, мати якісь безпекові переговори, і тоді почалася оця розмова про те, що у Росії є свої занепокоєння, у Сполучених Штатів теж є свої занепокоєння, і багатьох людей і аналітиків це турбувало саме ця теза про те, що нібито є якась рівність у занепокоєннях, які мають Сполучені Штати щодо дій Росії, і у занепокоєнь, цих штучних занепокоєнь, які має Росія. І цікаво, що за останні два тижні, спочатку це в Білому домі почали озвучувати Джен Псакі, а пізніше вже і Блінкен почали говорити про те, що треба не забувати, хто є агресор. І що занепокоєння, які ми маємо, вони зовсім різного формату. І що це Росія спочатку окупувала Грузію, потім Україну, частину України, Крим. І веде всі ці агресивні дії у Європі. І вчора Блінкен знову ж таки сказав, НАТО не окупувало чи не вторглося в жодну країну, НАТО не захопило якусь територію, НАТО не перемальовує кордони, це Росія робить. І тому треба розуміти, хто є справжній агресор і що немає цієї рівності. І мені здається, що це дуже важливо, що ця риторика у Сполучених Штатів трошки змінилася за останні два тижні. Тому що до цього були питання саме у публічній риториці, яку озвучував Вашингтон. Також важливо продовження цієї розмови. Важливо підкреслити, що для Сполучених Штатів Україна не є якимось пріоритетним місцем на планеті, важливим для національної безпеки чи добробуту американців. І те, що адміністрація США звертає таку велику увагу зараз до України, політики з обох таборів, і республіканці, і демократи, намагаються пояснити зараз американцям, чому це важливо. Вони йдуть на безпрецедентні, як для американської політики, майже тотожні заяви. Тобто ми бачимо, демократи, в даному разі адміністрація, говорить про те, що це дуже важливо для національної, для безпеки, для світового порядку. Не можна допускати змін принципів, які були прийняті після Другої світової війни, про те, що жодна країна силою не може змінювати кордони іншої країни. В Європі це надзвичайно важливо. А також у Сенаті два дні тому лідер республіканської меншості у Сенаті Міч МакКоннелл, який є надзвичайно впливовою особою у республіканській партії, виступив з своєю промовою, взяв слово і сказав свою думку з цього приводу, фактично озвучивши республіканську позицію, де також пояснює американцям, що йдеться не лише про Україну, не лише про одну державу, а загалом про набагато більші принципи, які американці повинні відстоювати як країна, яка
дотримується принципів демократії і хоче такий порядок, щоб зберігся принаймні у Європі. І на цьому політики наголошують і тратять дуже багато своїх політичних капіталів для цього, щоб переконати американців, чому потрібно звертати таку велику увагу на ці події навколо України сьогодні. А республіканці, на відміну від демократів, виступають із більш жорсткою позицією нині. Вони вважають, що дипломатія дуже це дуже добре, але дипломатію треба підкріплювати конкретними діями. І вони вважають, що зброю треба надіслати вже зараз Україні. Вони також виступають проти Північного потоку-2, вважають, що санкції мають бути запроваджені вже зараз. І, звісно, вони роблять величезні зусилля, щоб у разі будь-якої нової агресії Сполучені Штати могли відповісти потужними руйнівними санкціями. Тут ще одна така річ, просто зверніть увагу. Для американців, для американської політики, ці події відбуваються в час, коли всередині країни є надзвичайні важливі питання для американців. Це ми бачимо, Байдену не вдалося провести законопроект, з яким він балотувався про інвестиції в американський там розвиток економіки і там мільярдний трильйонний бюджет, який вони хотіли виділити до нового року. Вони намагалися це зробити. Сьогодні, 6 січня, річниця атак на Капітолій, про який говорять всі. Це величезна політична тема у Сполучених Штатах. І бачимо, що це питання, воно все одно питання координації з європейськими партнерами, тиску на Росію і уникнення можливого нападу на Україну нового, є все-таки на ключових позиціях, все-таки американські політики просто винесли це на одне з трьох головних питань, якими вони сьогодні займаються. Остап, що хотів сказати? Так, я згадував, коли ти, Руслане, говорив про аргументи, з якими говорять конгресмени, законодавці до своїх виборців, також один такий аргумент лунав від республіканців, що, на їхню думку, якщо Україна так станеться, що не витримає і впаде перед агресією Росії, то це може створити ефект доміно в Європі і поширитись далеко за межі України. Мені здається, що якщо розглядають так різні потенційні сценарії розвитку ситуації в Штатах, то це також бачать і також розуміють, і тому розуміють важливість України зараз на геополітичній мапі, і як для Європи, так і для США. Я сподіваюся, що з тих прогнозів, які сьогодні ми озвучили від себе, від імені політиків і аналітиків, справдяться лише кращі, а гірші не справдяться. Наостанок також хочу згадати коментар однієї з наших слухачок чи глядачок, яка висловила захоплення тим, що ми один одного не перебиваємо і даємо можливість висловитися в наших дискусіях. Було кілька моментів, коли я там на когось вас наїжджав. І я. Бачите, нам треба дотримуватися певних стандартів. Наразі дякую. Перед тим, як ти остаточно скажеш дякую, все-таки, я думаю, важливо, ти, можливо, будеш присутній на, принаймні, в місцях переговорів у Женеві і Брюсселі. Якщо ти би міг в двох хвилинах описати, за чим ти будеш звертати найбільшу увагу, за чим ти будеш слідкувати, будучи там? Можливості подорожування у Європі через коронавірус, і, зокрема, для журналістської роботи, настільки обмежені, що щось конкретно планувати дуже важко. А що стосується з конкретики, то я хочу побачити, що, скажімо, політики, чи посадовці, чи представники держав говорять не обов'язково в мікрофони і не обов'язково на екранах, а, скажімо, наскільки оптимістично чи песимістично вони налаштовані у таких позаекранних ситуаціях. Я сподіваюся побачити і почути, як завжди, щось більш оптимістичне, або щось конкретне, коли йдеться про кроки, які мали би запобігати цим гіршим ситуаціям. Друзі, я вам дуже дякую за розмову. Таке враження, що ми стільки багато знаємо і маємо що сказати, що нам зупинитися дуже важко, але треба. Ще раз назвемося. Я Богдан Цюпин, європейський кореспондент «Голос Америки», розмовляю з Лондона з вами. Я Руслан Петричко в Вашингтоні. Остап Яриш також в Вашингтоні. Юлія Ярмоленко теж у Вашингтоні. На все добре, до побачення. Щасливо.